Цей тиждень був робочим, він видався складним для більшості. І саме на цю тему вже в п'ятницю ми вирішили поговорити з нашим наступним гостем, саме щоб ви не перепрацьовувалися, щоб ви вміли правильно розподіляти свій робочий час і час для відпочинку. І в цьому нам допоможе Валерій Зливков, завідувач лабораторії Інституту психології імені Григорія Костюка. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми, по-перше, дякуємо вам, що ви завітали. Вітаємо вас п'ятницею, тому що вже робота трішечки стає позаду. І хочемо поговорити саме на таку цікаву тему. Так, тут важливо розуміти, що саме в п'ятницю ми починаємо говорити про вигорання, щоб вже в понеділок якось покращити. Давайте почнемо з того, взагалі, чому відбувається ось це вигорання? Значить, справа в тому, що людина просто має певну межу сил. Так. Кожна. Угу. Незалежно від нервової системи, виховання, значить, спадковості. І тому хтось витримує, скажімо так, 2 дні. Угу. На тиждень. Хтось 4, хтось 5. Так. Але це завжди є. Ну, практично завжди вигорання проявляється в чому? Значить, що знижується рівень відповідальності. Угу. Зростає агресивність. От, наприклад, угу. Я трошки запізнився до вас. Чому? Бо коли викликали таксі, водій застав на тій адресі, угу. Страшенно образився, сказав, що я тут сидів 15 хвилин, висадив нас і прийшлося шукати іншу машину. Угу. От вам вайбер. Юбер. Значить, здається, все нормально, але люди не відповідають. Значить, що відбувається? Якщо людина перестає витримувати оце навантаження, починається зниження відповідальності. Інші люди починають сприйматися як функції. Не як людина, яка цікава, яскрава, а просто як функція. З нею щось треба робити. І, відповідно, з'являється таке певне суто професійне ставлення. От всі ми знаємо такий вислів «гумор лікарів». Чорний гумор. Да. Так. Значить, і от що цікаво, що декілька разів я в інтернеті влазив в їх у цю гілку, де вони спілкуються між собою, так десь хвилині на 7-й, на 8-й вони дуже чітко враховували чужака. Чому? Немає отієї зневаги до хворих, які є. Отак от. Тобто, це від чого залежить? В першу чергу, від того, що людина має межу сил. Угу. Це можна вже вважати професійною деформацією? Можна. Все. Можна. Це важливо зараз. А дивіться, мені так само цікаво, ми поговорили, що хтось витримує 2-3 дні, у когось 4. А чи можливо все ж таки продовжити свою витривалість, якось її відпрацювати, розпрацювати? Ну, перш за все, якщо, скажімо, от у людини є певні проблеми в цій сфері, можливо, треба обирати ту сферу діяльності, де вона і стане в нагоді. Ну, я досить непогано знаю, наприклад, от телевізійників. Чому? Бо я свого часу викладав ще на кафедрі телерадіожурналістики, коли в інституті журналістики, коли не ще керував покійний Володимир Петрович Олійник. От там, значить, разом із пані Тамарою Щербатюк працювали, Юрій Лісовенко. І я добре знаю. І от я пам'ятаю цих хлопців, значить, студент 3-го курсу. Так, енергійний, цілеспрямований, трошки нахабний. Пройшло десь декілька років, і він став послом в Канаді. Угу. Інший хлопець, у якого ми взаємодіяли 4-го курсу в програмі «ГАРТ», він став зараз міністром культури. Ну, і такі дуже цікаві хлопці. І от потім, якщо порівнюєш, наприклад, от зараз в телерадіоінституті, це Богдана Хмельницька, 44, і от коли приходять на 1,5 місяці хлопці і дівчата з регіонів, ти бачиш, як з кожним наступним поколінням знижується цей рівень. От я, наприклад, не можу уявити, щоб мені Андрюша Шевченко десь у свого часу заявив, а я це прочитав в інтернеті. У нього буде ще 2 десятки інших джерел. А тут людина спокійно каже, коли вона кожного тижня здають в телерадіоінституті оці іспити, де це взяла? Як це? В інтернеті написано. А те, що половину інтернету пишуть хлопчики з 10 класу, це якось не сприймається. А, тобто, взагалі, це професійне вигорання, та робоче вигорання на роботі відбувається через те, що ми не занадто десь поринаємо в інформацію, не шукаємо, так? І себе дуже навантажуємо з цим. Тобто, знаєте, ми хочемо зараз розібратися саме, чому відбувається цей процес вигорання. От навіть зараз у молоді ви кажете, що вона вже не така витриваліша, наприклад, до роботи. Більшість.
Більшість. Це через те, що ми багато проводимо часу не там, де треба, в тих самих соціальних мережах, в пошуку якоїсь легкої інформації, чи через те, що ми розлінувалися? Чому? Ні, тому що дійсно змінилися оці джерела, звідки це береться. До того ж, розумієте, окрім того, що ну, відправити зараз, наприклад, от тележурналіста в бібліотеку, щоб вони попрацювали, от я дуже добре знав пані Ольгу Герасим'юк, брав участь у неї в декількох програмах. І як вона завжди розповідала, що за тиждень до цієї програми ми сидимо в бібліотеці. Потім те, що не допрацювали, вже шукаємо в інтернеті. А зараз це дуже легко і просто. І от ця проблема виникає, що людина ще вважає, і так хорошо, і так сойде. Добре, ну ми зрозуміли, що є ось певна така професійна деформація, коли людина навіть і не готується до інтерв'ю, там, правильно я розумію? Так, да, абсолютно. А чи може на це впливати, наприклад, те, що от люди, які працюють у медіа, так, у них абсолютно ненормований робочий графік. Ну, тобто, якщо вони там уявляли собі, навіть в університеті приходять і кажуть, ну, я там буду працювати там десь 8 годин, і мені нормально, стану журналістом. А виходить, що треба працювати іноді 24/7, аби досягти цього. Це може якось збити з пантелику? Дуже сильною мірою. От ви звернули увагу, що після 30 років кудись зникає більшість дівчат-журналісток. Декрет. Декрет, а потім після декрету вона вже не виходить чомусь на всі ці роботи. Оце, значить, вона вже шукає щось інше. Ну, раніше було простіше. Вони йшли редакторами якихось багатотиражок в заводи, які всюди практично було. Зараз і заводи то не дуже працюють. І виникає проблема постійної зміни. От я не випадково сказав, що, наприклад, покоління тележурналістів, ну, я не кажу, звичайно, про шановних господарів, але більшою мірою дуже знижується рівень відповідальності. Рівень того, що було так, як ви сказали, і так сойде. А якщо, дивіться, якщо от подивитися з іншої сторони на це питання, от зміна роботи. Пропрацював 3 роки на одній роботі, як в Америці, так? Да. Потім пішов на іншу, поробив, на іншу. Це може якось уберегти від вигорання? Абсолютно. Тобто це все ж таки рекомендується робити? Значить, у американців це називається горизонтальна кар'єра. Угу. Тобто, якщо за 3 роки ви не стали, ну, так, грубо кажучи, керівником відділу, виникає проблема. Що робити з вами далі? Ви тут знаєте на автоматі. Ви прийшли, ви зробили інтерв'ю, ви на стендапі встали. Там, значить, це буде гаразд. Потім викинули оці всі паузи, змонтували, все нормально. І ви вже це робите лівою задньою ногою. І рівень кваліфікації зменшується, але цього не помітно. І що роблять американці? Людину беруть і переставляють в інший відділ, на цю ж посаду. І йому починають потребу знову щось робити, прогресувати. І таким чином він не деградує. Дивіться, як я хочу для себе теж саме зрозуміти. Тобто, якщо беремо якусь професію, намагаємося 3 роки працювати плідно, прикладати максимум зусиль, якщо за цей час ми отримуємо бажаний результат, у нас, в принципі, не буде професійного вигорання. Буде. Буде все одно, буде, так? Буде. Ага. А якщо, наприклад, воно потім відбувається, це професійне вигорання, як себе потім підштовхнути до того, щоб все ж таки відновити сили? Ось як відновлювати сили після вигорання? Ну, якось ми сьогодні зайнялися тележурналістами, хоча це можна і про лікарів сказати, і про міліцію, і про вчителів, про педагогів, та ж проблема. Значить, тут яка виникає ситуація? Як правило, в професії, типу, як ми психологи кажемо, людина-людина, так, йдуть люди, які зорієнтовані на спілкування. Є таке поняття психологи – емпатія, співчуття, співрозуміння. От ви розповідаєте щось, а я, як фахівець, маю зараз вас знайти з вами якісь точки дотику і допомогти вам. Не суто формально, так, перше, друге, третє. А це все б'є по моїй нервовій системі. І от виникає така досить цікава закономірність, що, ну, всі ви чули поняття інтроверт-екстраверт. Так. Так, да? От, так от, як правило, кращі фахівці в психології спілкування – це інтроверти. Угу. Чому? Він це пропускає через себе, він це аналізує, він дивиться. Але суто зовнішньо це досить часто така, знаєте, дуже стримана, я б сказав, дуже стримана людина, яка абсолютно що не реагує. В дійсності там така буря всередині. А це завдяки чому відбувається? Він стримує. І от починає тоді відбуватися психосоматика. Коли рано чи пізно така вразлива людина, яка грає інколи навіть роль мачо,
отримує ці величезні проблеми. А тобто інтроверти, вони більш схильні до вигорання, як я розумію, да? Бо вони більш емоційні. Ага. Чому? Бо екстраверт, ну що таке екстраверт? Людина, яка все, такий, знаєте, ну не сказати пофігіст, але щось близько, не бере дурного в голову. Він, що віжу, то пою. Якщо в екстраверта гарне почуття гумору, то він, як правило, завжди в центрі уваги. Він щось говорить, воно смішно, душа компанії. Скажімо, якщо воно не дуже з почуттям гумору, то він говорить, публіка так трошки дивується, ну нічого, хороший парень. А давайте тут ще розглянемо от на завершення таку важливу штуку, от як ви правильно сказали, що от емпатія, вона повинна обов'язково бути, як уже ми кажемо, в журналістів, так, і у всіх людей, в принципі, там, і лікарів, у психологів. Як уберегти свій емоційний стан, так, щоб в процесі там роботи не вигоріти фінально? Якось відновитися? Ну, значить, я розумію, справа в тому, що перш за все треба зрозуміти, що, скажімо, от... Так. Музична так. Пауза. Так. Хвилиночку, давай. Давайте я допоможу. Так, і? Це стабільно, в кожній програмі моя дружина. То таксист, який цей висадив, відчуває себе зараз ображений. Відпрацьовує. Так, значить, ну, більш смішно було, коли було прямий ефір на радіо. Давайте повернемося до важливого. Вона мені кожні 5 хвилин дзвонила. Як зберегти? Так, як зберегти? Перш за все, треба зрозуміти, що ця проблема у вас є. Чому? Бо ви не робот. Ви біологічна істота. І тому воно виникає. І, значить, як тільки ви зрозуміли, що от трошки більше часу, ви дивитесь, яким чином ви намагаєтесь це компенсувати. Досить часто це, ну, робиться за допомогою алкоголю. От є поняття серед тележурналістів «кава з наповнювачем». Це коли кожні там... година, дві, вони йдуть пити каву, і там ще там, щось додається. Так, у людей різні способи додається. Почити. Так, все таке інше. І от, як правило, це дуже багато, не тільки серед журналістів, давайте трошки не будемо чіпати тільки. Ні, ну ми зараз просто на їх прикладі обговорюємо, так. Що, як правило, людей, які мають якісь подарунки, типу алкоголю, це елітного. Я знаю дуже багато менеджерів, яким це дарують. Там, давайте не про шкідливі звички, давайте якось про нормальний стан, як відновитися. Зрозуміти дуже просту річ, що вона почала трошечки, але, значить, вживати білі більше, ніж раніше. По-друге, робота в неї виходить, ну, скажімо так, повільніше. Ні, навіть не те, що гірше, повільніше. Те, що вона раніше робила за 60 хвилин, вона робить за 120. Тобто прослідковувати свої звички. І коли це відбувається, вона бачить, що вона перестає сприймати людей як таких, що дійсно, якими вона співпрацює. Це вже для неї певні функції. От я треба щось вам сказати, щось від вас вимагати. І воно до чого приводить? Виникає роздратування. Якщо людина побачила, що у себе є роздратування постійне, вона незадоволена. До того ж, чомусь з'являється образа. От мені сказали, що я це не так зробив, оце не так. Коли це людина, треба просто звикати бачити себе чужими очима. Оце дуже класний варіант. Якщо ми це помітили, то це вже може свідчити про те, що ми на стадії вигорання. Так, да, що ми вже плавно стали на цей процес. І якщо ми стали на цей процес, треба думати, як максимально його загальмувати. А давайте зараз топ-3 поради, як їх загальмувати, все ж таки вийти з цього стану, так, на завершення, щоб глядачі зрозуміли. Значить, перш треба, якщо ви, наприклад, не можете змінити роботу і збираєтесь і далі залишатися ведучими ранкової програми, то, значить, треба шукати якісь позитивні моменти в тому, що людина робить. От дуже блискуча ілюстрація, був такий фільм «Закоханий за власним бажанням» з Янковським. От там варіант такий, що колишній спортсмен, який спився, все втратив, і він працює, здається, цим, значить, станочником на заводі, але знайшов дуже таку чисту дівчину з бібліотеки. І от він намагається себе перевлаштувати, оскільки, ну, вже перенаштувати. І от воно дуже цікаво. Він стоїть, точить цю деталь і каже: так, от я зараз хочу це зробити. Не дійствує.
Так, а я хочу сделать, потому что это пойдет туда. Так, тобто уже варто шукати нові підходи, перш за мотивацію. Все. Шукати мотивацію, шукати так. Позитивну мотивацію в тому, що людина робить. І коли вона шукає цю мотивацію, воно значно краще спрацьовує. По-друге, обов'язково треба, якщо це починається, робити якісь паузи. Це не має... Ну, відпочинок нормальний, там, хвилин 15-20. Навіть, знаєте, кажуть, що, як правило, людей, які зацікавлені в роботі, які горять на роботі, у них немає хобі. Але це не дуже добре. Бо хобі, воно дозволяє людині ну, повністю перелаштуватися. От чому? От рибалка, мисливство, значить. От, наприклад, я знаю багато серед тележурналістів, ось реконструктори, так, які так. бігають з мечами, там, із списами. Людина просто ці... півтори чи дві доби живе іншим життям. Вона повертається в понеділок на роботу і каже, о, Вася, як хорошо ти виглядиш. Чому? Бо Вася дві доби бігав із списом десь по хащах. Перезавантажився. Оце це обов'язково треба змінювати. А не намагатися грати роль матчу. Ні, я себе змушу, я себе заставлю. Якщо ви треба визнавати свій емоційний стан. Да. Просто дивитися на себе чесно і бути бачити себе спокійними, спокійними чужими очима. Як правило, завжди ми себе маємо виправдати. У нас працює так званий механізм психологічного захисту. Щоб не відбулося, нормальна людина завжди пояснює, що інша б зробила ще гірше. Це своєрідний фільтр, який пропускає в наші свідомість тільки ті оцінки і самооцінки, які нам подобаються. Наприклад, жінка вже, скажімо, не товста, а така пампушка українська. Хлопець не каже, ти ледар, хоча талановитий. Він запам'ятовує другу частину. Талановитий, хоча так. талановитий. І оцей механізм психологічного захисту, він дуже сильно починає людям заважати, коли налізає такий екстрем в виді вигорання. Тому, коли людина відчуває, спробуй подивитися себе чужими очима. Пане Валерію, ми вам дякуємо, тому що ми вже вриваємося в рекламу. Друзі, ми сьогодні поговорили про вигорання, тому будьте обережні. І якщо ви помітили, перш за все, шукайте нову мотивацію. По-друге, відслідковуйте механізм захисту і, звісно, не вигорайте. Дякуємо усім за перегляд цього відео. Сподіваємося, для вас цей контент був цікавим та корисним. А ми намагатимемося і надалі вас дивувати. Хочу нагадати, що кожного ранку прокидаюся з вами я, Ангеліна Таран. Мене звати Макс Тербін, і я рекомендую перейти на YouTube-канал «Правда тут», підписатися, поставити лайк і написати гарний коментар, бо для вас стараємось.